Ресний хід за сім'ю. Так у рівному прихильники традиційного уявлення про родину, зокрема, яка складається із чоловіка, жінки та дітей, об'єднаються, аби показати, що в Україні потрібно пропагувати звичайні родинні цінності. Пройде хода 21 травня о 13.00. Збиратимуться учасники біля Рівненського кооперативного економіко правового коледжу. Дана хода вона відбувається по всіх обласних центрах України, і в місті рівному це початок такої естафети. В минулому році вона проводилася вперше, так що масштабно, і в цьому році ми очікуємо, що ще більше людей зможе приєднатися і висловити свою позицію, що рівне підтримує саме християнську сім'ю. Інститут традиційної сім'ї на сьогодні намагається нівелювати, вважають організатори ходи. Зокрема, на сайті президента України зареєстрована петиція про легалізацію одностатевих шлюбів. Єпископ об'єднання церков'євангельських християн баптистів Рівненській області Василь Басараба каже, такі заклики суперечать традиційним уявленням українців. Бог. Як творець, він створив чоловіка та жінку, і Бог заклав якраз в сімейні цінності: це чоловік, жінка і діти. звернімо увагу, що Бог їх поблагословив і сказав: подіться і розмножуйтесь і наповнюйте землю. Лише тільки тоді буде благословення, коли кожен християнин, кожна людина, яка живе на світі, усвідомить, що біблійна позиція, біблійні принципи вони невід'ємні нашого життя. І це є благословіння для нашої держави, для нашого суспільства. Звісно, Україна взяла курс на Європу, де питання одностатевих шлюбів стоїть не так гостро, зазначає протиєрей Сергій Лучанів. Та каже, для України, яка хоче процвітати, такий приклад, не є прийнятним. Біблійна позиція завжди говорить нам про те, що в гріха немає майбутнього. Не може двоє чоловіків дати життя, тому що Бог заклав формулу життя як формулу чоловіка і жінки. Інакшого способу життя немає, а Бог є життя. Ми всі ходимо під небом і всі в свій час як творіння Боже, а не творіння власного е, морального життя, ми пристанемо перед Богом і дамо звіт. Який це звіт буде залежить від нас, від нашої позиції, єпископ української церкви християн віри Євангельської в області Віктор Боришкеві зазначає, Україна славиться своїми міцними сімейними зв'язками, а підтримання нетрадиційних течій негативно вплине на духовний розвиток нашої держави. Якщо ці збочення йдуть суспільство далі, різного роду питання виналічних хвороб, психічних розладів, невірності. Демографічної ситуації в країні і багато інших негативних питань, проблем життя суспільства. Як хочеться, щоб люди були щасливими і за це боролися, знаючи живого Бога а й просто по-людськи жили свято і чисто? Нагадаємо, що організатори запрошують долучитися до ходи за збереження та пропагування цінностей традиційної сім'ї усіх небайдужих людей. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.